Щорічна конференція освітян «Сміли» – це подія, яка стала справжньою традицією для освітянської спільноти міста. 29 серпня у Смілянській загальноосвітній школі номер 11 відбулась чергова серпнева конференція, що зібрала під своїм крилом педагогів, керівників навчальних закладів, батьків, учнів, представників місцевої влади та всіх, хто небайдужий до майбутнього освіти в нашому місті. На базі 11-ї школи сьогодні у нас освітянське зібрання, освітянська конференція. Ми плануємо, аналізуємо, говоримо, спілкуємося, підводимо підсумки і будуємо траєкторію розвитку освітньої галузі міста на новий навчальний рік. Мені дуже приємно, що з 1 вересня відкриють двері заклади освіти в більшості в очній формі навчання. До цього долучилися абсолютно всі. Вся громада міста, долучилися освітяни, батьки. Я щиро дуже вдячна міському голові та депутатському корпусу, які всі разом зробили ось ці безпечні умови, де діти можуть отримувати знання і спокійно відвідувати навчальні заклади. На цьогорічній конференції ключовими темами були організація освітнього процесу у навчальних закладах міста Сміле, зокрема нові форми навчання, питання безпеки в укриттях та організація харчування. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова відзначила основні здобутки освітньої галузі за попередній навчальний рік. За дитячою юнацькою спортивною школою 349 перемог. У предметних олімпіадах на обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчання предметів брали участь 145 учнів та виборолили 34 призові. Також у рамках конференції були відзначені подяками міського виконавчого комітету педагоги, які забезпечили учням міцні знання. Їхній вклад дозволив школярам стати переможцями різноманітних олімпіад, змагань та скласти мультипредметний тест на найвищі бали. У своїй промові Тетяна Трушкова згадала і про здобутки трьох смілянських педагогинь, яких нагородили під час обласної конференції освітян за вагомий внесок і розвиток освіти Черкащини. Поряд із успіхами наших школярів, ми маємо також і отже, переможцями обласного етапу конкурсу «Учитель року 2024» з 12 вчителів Черкаської області стали і 4 вчителі зі Сміли. Третє місце посіла Волошина Марія Сергіївна, вчитель фізики гімназії імені Сенатора. Друге місце здобула Чуйко Ольга В'ячеславівна, вчитель фізики школи номер 3 колегії. А також третє місце здобула Кільчевська Ольга Вікторівна, вчитель географії гімназії імені Сенатора. У форматі панельної дискусії підіймалися і обговорювались питання про необхідність визначення пріоритетних напрямків роботи щодо виконання державної програми розвитку освіти та реалізації державної політики в системі дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти. Щорічна традиційна конференція освітян Сміли – це більше, ніж просто захід для обміну досвідом. Вона стала невід'ємною частиною освітнього життя Сміли і щороку привертає до себе все більше уваги як з боку освітянської спільноти, так і з боку місцевої влади та громадськості. Від всього депутатського корпусу хочу подякувати всій освітянській спільноті міста за вашу роботу, адже сьогодні освіта Смілянщини посідає передові щаблі на рівні області, держави та на міжнародному рівні. Тому низький уклін вам за вашу роботу. Хочу побажати міцного здоров'я, наснаги, нових здобутків та перемог в новому навчальному